Доброго дня всім, хто на моєму каналі. Сьогодні ми із цієї чудової моркви будемо готувати морквяники. Для приготування нам потрібно морква, я її вже, бачите, почистила, манка, сахар, сіль і 2 яєчка. Зараз ми трошечки це все приберемо. Беремо тьорочку, ось такий відділ. І зараз перетираємо усю моркву. Моркву ми натерли. Зараз беремо манку. І на оце кількість, що у нас є моркви, ми сиплемо туди ложок 6 повних манки. Шість ложечок манки. Зараз беремо сахар. Я ложу 3,5 ложки, але сахар кожен ложить скільки вважає нужним по вкусу. Так. Сахар додали. Зараз беремо сіль. Сіль теж я ложу пів чайної ложки, а ви дивіться теж по вкусу. Додаємо зараз 2 яєчка. Спочатку ми їх помили, а зараз ми їх по одному розіб'ємо і будемо дивитися, що нас не устроїть, наче все хорошо. Це виливаємо сюди. І ще одне дивимося, тому що я роблю так. На всякий случай. Так, сюди. Митими руками ми зараз перемішуємо все до однорідної маси і залишаємо на 5 хвилин. На 5 хвилин ми залишаємо для того, щоб всі наші інгредієнти подружились між собою, щоб манка трошечки набухла там у моркві. Ставимо сковороду на газ, запалюємо, і щоб вона в нас трошечки підогрілась. На розігріту сковороду наливаємо трошечки олії. Пройшло 5 хвилин, продовжуємо готувати морквяники. Ставимо мисочку, насипаємо сюди манки і починаємо робити морквяник. Так. І прокачуємо його у манки. Вилажуємо його на сковороду. Таким образом ми пережарюємо всю нашу моркву. І так прожарюються наші морквяники. Олії для них треба трошки більше, щоб вони трошки були в олії. Ось так, як у мене в сковороді. Красота. Так, ну, вкусно. Ще трошки хай пожариться. Сильно, що це возьмемо.
Що у нас тут? О, все. Ну-ка, можна знімати. Все. Наші морквяники готові. Пробуйте і ви. Смачно і корисно. Всього вам доброго, бувайте здорові!